Вітаю вас! 25 вересня на календарі. Про найважливіші новини першого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску понеділка. Сертифіковані лісгоспи, відповідність європейським стандартам, без даху, проблема освітніх закладів Хущини. Центр надання адмінпослуг, відкриття першого ЦНАПу на Тячівщині, смажений баранчик, гастрономічний фестиваль на Рахівщині, камінь кохання, символ любові в Ужгородському радці, спортивні змагання, обласна спартакіада освітян. Держлісгоспом Закарпаття бурлом завдав збитків на 76 мільйонів гривень. Це попередня сума збитків, завданих бурломом 16-17 вересня лісовим господарствам Рахівського і Тячівського районів. Усього повалені дерева на загальній площі 1048 гектарів. Таких збитків, як стихійне лихо лісу, не можуть завдати ні крадіжки дров, ні браконьєрські вирубки. Крім лісгоспів, постраждав і Карпатський біосферний заповідник, де повалені дерева на площі 120 гектарів. Сума збитків тут підраховується. Буревій завдав шкоди також приватному сектору, об'єктам інфраструктури та соціальній сфері Рахівського і Тячівського районів. Пошкоджені покрівлі на 279 приватних будинках, 175 підсобних приміщеннях, 14 школах, 6 дитсадках. Обірвані лінії електромереж на 13 ділянках. Збитки від негоди підраховуються комісіями, що створені райдержадміністраціями та сільськими радами. Нагадаємо, що за нормативно-правовими даними, якщо загальна сума шкоди від природного лиха перевищує 48 мільйонів гривень, наслідки негоди будуть визнані надзвичайною ситуацією регіонального рівня, що дає підстави звертатися у Кабінет міністрів України для отримання компенсації із резервного фонду держбюджету. На Закарпатті майже всі лісові господарства мають сертифікат FSC. Про це сказав очільник лісового господарства Закарпаття Валерій Мурга. Щоб його отримати, лісове підприємство має відповідати чітким вимогам, які для кожного окремого господарства є індивідуальними. Сьогодні про сертифікацію говорили за круглим столом представники аудиту FSC та самі лісівники. Докладно про все із сюжету Тетяни Легези. Забезпечення економічного, екологічного та соціального аспектів ведення лісового господарства – основні принципи міжнародного сертифікату FSC. Про їх видачу та підтвердження дії говорять за круглим столом. Але отримати документ не так вже й легко. Для кожного із лісгоспів вимоги його отримання різні. Якщо під час аудиту його головні аспекти не виконуються, є можливість його відтермінувати. На усунення неосновних лісові підприємства мають рік. В одному лісовому господарстві не виконується вимога щодо спорядження працівників, в іншому щодо трилювання по потоках, ще в іншому щодо роботи з місцевим населенням. І любе з цих невідповідностей може бути висловлене як основне, коли воно принципово впливає на роботу підприємства. Компанія, яка надає ці сертифікати, контролює і процес незаконної рубки дерев шляхом моніторингу статистики правоохоронних органів та на самому підприємстві. Але таку інформацію мають підтвердити щонайменше два джерела. За словами очільника лісового господарства Закарпаття Валерія Мурги, відомство виділяє і свої основні фактори ведення лісового господарства. У переліку питань є і оновлення парку на природозберігаючі технології, і залучення громад до управління, або, скажімо, не тільки до управління, а можливо десь до ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Більш широко розпочали залучати громадськість до нашої роботи. Багато аспектів, таких як питання будівництва лісових доріг. За круглим столом обговорюють і виконану роботу та плани на 2018 рік. Зокрема, і пункти виконання зобов'язань, підписаного торік меморандуму між підприємствами та деревообробними компаніями. Із 20 пунктів, якого тільки Рахівському лісгоспу доводилося 4 допрацьовувати. Загалом через транспортні недоліки. Якщо є, наприклад, старі трактори на гусеничному ходу, то вони при повному зносі списуються з обліку, переходяться на колісне трилювання. Трилювання колісними трилюваннями тракторами. І в цьому році вже впроваджено в нас на підприємстві повітряно-трилювальну установку, значить, МОЗ-300 словенського виробництва,
яка дозволяє нам виконувати роботи якраз в цих питаннях екологічного забезпечення. Відомо, що на Закарпатті майже всі лісгоспи мають сертифікати FSC. Однак будь-яке з порушень вимог може призвести до зупинки дії сертифікату. Щоб поновити, потрібно привести все до ладу за відведений на те час. Або ж лісове господарство ризикує втратити його повністю. Закарпатська митниця ДФС знайшла у пиломатеріалах 95 тисяч пачок цигарок. Перевозив їх через митний пост Ужгород громадянин Словаччини у вантажівці. Всі цигарки торгової марки ENZY виробництва Республіки Білорусі з марками акцизного податку цієї країни. Водій вантажівки переміщував згідно із поданими до митного контролю товаросупровідними документами із Росії у Словаччину пиломатеріали. Проте при зважуванні дошки виявились легшими на 3,5 тонни, ніж значилось у документах. Це і стало підставою для проведення повного митного огляду транспортного засобу та вантажу, у результаті якого і були виявлені приховані тютюнові вироби. Сьогодні турецька автодорожня компанія TOV Onur Construction International почала капітальний ремонт траси державного значення Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я. Роботи йдуть від перевалу над Волівцем поблизу газокомпресорної станції у бік Нижніх Воріт. Дорожники почали знімати фрезою верхній шар дорожнього покриття, на який згодом буде вкладатися суцільний асфальт. Для виконання запланованих робіт TOV Onur Construction International побудувало поблизу Воловця новий сучасний асфальтний завод, а також завод для виготовлення асфальтобетонної суміші. До кінця цьогорічного дорожнього сезону, якщо дозволить погода, Onur прокладе суцільний асфальт від Нижніх Воріт до Волівця, а наступного року продовжить роботу до Міжгір'я. Ця автомобільна траса збігається з одним із найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде від траси Київ-Чоп до Синевирського озера із реабілітаційним центром для бурих ведмедів, Колочави з її музеями, а також численних лижних підйомників на Міжгірщині та Воловеччині. Джерело фінансування робіт – дорожній експеримент. На Рахівщині у Лузі мотоцикліст загинув, врізавшись вночі в асфальтний каток. Житель села Косівська Поляна, рухаючись на мотоциклі марки «Хонда» в урочищі Банський, в'їхав у припаркований на узбіччі дороги дорожньо-ремонтний каток. Внаслідок аварії 46-річний закарпатець помер на місці автопригоди. За фактом ДТП зі смертельним наслідком поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Слідство у справі триває. Смертельне ДТП на Хущині. П'яний водій «Опеля» вилетів з дороги. Загинула 22-річна дівчина. Аварія трапилася цими вихідними. 55-річний водій, рухаючись у напрямку села Нанково, не впорався у поворот. Правоохоронці розповідають, машину, що рухалася на швидкості, перекинуло. У результаті автопригоди дівчина 95-го року народження загинула на місці автопригоди. Іншого 35-річного пасажира, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, доставили до районної лікарні. Водій, житель села Іза, так само перебував у нетверезому стані і із численними травмами його доставили до медзакладу. Ще одна серйозна ДТП сталася цими вихідними. На шляху до Лужанки крутий БМВ протаранив автобус. Влетів у огорожу та зламав дерево. На місце ДТП викликали швидку та пожежників, адже винуватець аварії ще й зачепив газову трубу. За словами свідків, водіїв обох транспортних засобів у важкому стані доправили до Берегівської районної лікарні. Без даху опинилася котельня одного із дитсадків, що на Хущині. Крівля завалилася від великої кількості снігу ще на початку року. Тоді ліквідували проблему на селі Самотужки і тимчасово. Зараз взялися перекривати будівлю на совість, бо зима вже не за горами. Однак це задоволення коштує майже 200 тисяч гривень, а таких грошей сільський бюджет не має. Звернулися вони по допомогу до районної влади. Усі подробиці у Вікторії Василинець далі. У Хуській Заброді ще взимку на початку року через аномальну кількість снігу завалився дах на котельні тамтешнього ДНЗ. Більше 6 десятків дітей могли залишитися без дошкільного виховання. Поза як у холодних приміщеннях дітей би не виховували. Однак тоді проблему вдалося вирішити самотужки. Тимчасово крівлю перекрили підручними матеріалами. Проблема виникла в тому, що не дуже качественно попередня фірма зробила. То було ще домове урядування.
І великий сніг у нас. У нас по зрівнянню із другими селами, які нижче вишко, або, допустимо, це чи або Сокирниця, у нас було цього року десь метр 20 снігу. Потім резко на вихідні пішов дощ. Ми на вихідні не було нас тут, так що завалилося. У 2013 році відкривався садочок. Своїми силами перекрили дах шифером, тому що не було коштів, не вистачало для металопрофілю. І дах не був розрахований на шифер важчий, ніж металопрофіль. І тому снігу було багато, непропорційна криша, була криша зроблена, і в тому посунулося. Ми своїми силами зібрали батьків, знайомих, чоловіка свого я підключила. І своїми силами зробили так, щоб не протікало, щоб було тимчасово. Так розібрали трошки, закрили так, щоб не протікало. Попереду новий опалювальний сезон. Перекрити дах необхідно вже найближчим часом. У нас коштів немає. Звертали ми вже багато разів. Я звертався, давав клопотання в районну раду, в адміністрацію. Ще весну. Коротше, я давав клопотання, щоб нам виділили кошти. Так як їх не було, зараз вже мусимо перекривати. Треба іначе закривати садик. На превеликий жаль, неналежним чином поставилися працівники котельні до своїх обов'язків. Мається на увазі, що все ж таки треба було приглядіти і прибрати той сніг, ті навали снігу, які мали місце на покрівлі даху. Але сталося, як сталося. Сільська рада стикнулася із тим, що, на превеликий жаль, коштів у місцевому бюджеті не вистачає для того, щоб покрити ці видатки. І, власне, десь тут спільно разом із Юрієм Олексійовичем вирішили підкласти плече сільській раді для того, щоб усунути ці недоліки, щоб замінити покрівлю даху спільними зусиллями. Надзвичайно велика проблема. Кошторис біля 190 тисяч. Коштів таких ні в бюджеті сільської ради немає, а тим паче немає в бюджеті районної ради зараз. І думаємо, яким чином допомогти оцій споруді гідно прийти до зимового періоду 2017-2018 року. Збираємо по ниточці. Місцеві сподіваються, що гроші на необхідний селу об'єкт знайдуться, а це 198 тисяч гривень. Тим більше, що роботи вже стартували. Ми успіємо по-любому до опалювального сезону, але якщо буде підтримка коштів, фінансування. Бригада, у нас є своя бригада, хлопці добросовісні, то зроблять так, як для себе. А то у нас робили другі фірми з району. Проект на потужність садка – 60 місць. Власне, наразі заклад переповнений і нараховує вже 70 дітей. На Закарпатті підрахували кількість безробітних. Офіційно зареєстрованих безробітних на кінець серпня 2017 року становила 5600 осіб або 10% усіх безробітних працездатного віку. Допомогу по безробіттю отримували 83% осіб. Із загальної кількості безробітних майже 60% складали жінки. Рівень зареєстрованого безробіття у цілому по області залишився на рівні липня 2017 року. Зручні умови, починаючи від прийому документів і закінчуючи побутовим комфортом, а найголовніше – новий підхід до прийому громадян. Цими днями запропонували жителям Тячівської громади. У місті відкрили центр надання адміністративних послуг. Про важливість появи такого об'єкту та про спектр надання адмінпослуг розкаже Яна Шершун. Жителі Тячівської об'єднаної громади відтепер мають свій центр надання адміністративних послуг, участь у створенні якого взяли українські та шведські експерти. Відкриття такого закладу – це одне із важливих досягнень громади, багато з яких ще попереду, сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ В'ячеслав Негода, який також був присутній на відкритті. Запровадження сучасних технологій, запровадження сучасних якісних послуг громадян, які можуть отримувати на тому рівні, який не гірше столичних чи обласних центрах. Це надзвичайно важливо. І приємно те, що ми сьогодні стартуємо в серії таких ЦНАПів, які будуть відкриватися по Україні.
У Тячівському ЦНАПі можна отримати понад 60 адміністративних послуг, серед яких найпопулярніші – оформлення і видача паспортів громадянина України та для виїзду за кордон. Окрім того, послуги, які будуть надаватися нашим центром, це реєстраційні послуги, закордонні ID-паспорта, земельні питання, містобудування і архітектура, земельні питання, житло, квартирний облік, надання допомоги окремим категоріям громадян, підприємницька діяльність, ну та і такі інші. Допомогу в ремонті, облаштуванні приміщення та встановленні паспортного обладнання громаді надала програма «Юліт. Компонент 2. Початкова фаза». Проєкт, який спільно фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Представники ЄС, які також були присутні на відкритті ЦНАПу, кажуть, що задоволені результатом. Ми вже давно сотрудничаємо з нашими друзями в Україні. І це наше сотрудничество і дуже просто. Ми хочемо, щоб Україна була сильна, свободна, независима, яка стане на своїх ногах, яка буде стояти на своїх ногах. Україна, яка створила всі условия для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. Те, що ми зараз робимо, проект, який реалізовує ЮЛІД спільно з Євросоюзом, який є по суті проектом, який має кількох донорів. І те, що ми сьогодні бачимо, є одним із результатів цієї співпраці. В рамках програми працівники центру пройшли спеціалізовані тренінги та підвищення кваліфікації, що дозволить споживачам отримувати якісніші послуги. Здесь, в Чачеві, проходило більше 20 чоловік. Тячівський міський голова наголосив, що відкриття таких закладів – вимога часу. І в першу чергу при його створенні враховували потреби населення громади. Це одне з основних, що влада має робити для своїх людей. Тут про прибутки мова не може бути. І ми таке питання ніколи не ставили і не будемо ставити. Це є святий обов'язок громади робити те, що по закону вона має робити. Обійшлося будівництво такого об'єкту недешево, але його користь громаді неоціненна. Номінально я кажу, що це є біля 1 200 000 400 обійшлося. Працівників буде працювати 7, але послуг можна робити набагато більше. Ми розглядуємо питання співпраці з пенсійним фондом, з фондом соцзахисту. Я думаю, що ми на слідуючий рік прийдемо до спільної думки, що це треба робити тут у ЦНАПі. І якщо ми відчуємо потребу громади робити ще й інші послуги, крім тих, які сьогодні тут надаються, ми однозначно будемо робити. Наближення послуг до людей та підвищення їхньої якості – одне з основних завдань реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка впроваджується урядом України з 2014 року. Тячівська ОТГ скористалася інструментами реформи для забезпечення розвитку своєї території та створення комфортного середовища для життя кожного мешканця громади. В Ужгороді анонсували можливу появу 5 нових автобусів. Протягом 2 днів вулицями Ужгорода їздив сучасний автобус «Електрон». Курсував автобус сучасного європейського зразка маршрутами номер 14 та 21. Заступник ужгородського міського голови Ігор Фартушок анонсував появу 5 нових автобусів. За його словами, термін виготовлення 5 автобусів – до 3 місяців у тому випадку, якщо виграють тендер. А тендер буде призначено після того, як депутати на сесії проголосують за відповідну програму та за виділення коштів під неї, зазначив чиновник. Також, за його словами, вже створено комунальне підприємство, яке займатиметься громадським транспортом Ужгорода. Далі про успіхи перевізників. Із січня по серпень цього року вантажооборот підприємств транспорту у порівнянні із минулорічним виріс на майже 9%, пасажирооборот – на 23%. Про це повідомили у Головному управлінні статистики у Закарпатській області. Підприємства перевезли цього року 3 мільйони 729 тисяч тонн вантажів. Залізниця за цей же час перевезла 1 045 тисяч тонн вантажів, що на 37% більше, ніж за аналогічний період. Перевезення лісових вантажів зросли у 6 разів. Нафти і нафтопродуктів – на 52%, кам'яного вугілля – на 40%, брухту чорних металів – на 30%. Протягом січня-серпня послугами пасажирського транспорту скористалися 26 мільйонів пасажирів. Смачні страви, гучні пісні та запальні танці – це все чекало на гостей фестивалю «Смажений баранчик», що днями проходив у Рахівському районі.
Фестиваль цього року уже набув міжнародного рівня. Хто став учасником та які гості завітали – далі у сюжеті. Ось такого смаженого баранчика ви могли б скуштувати на Лазищині, адже саме тут проходить гастрономічний фестиваль. Ну що ж, йдемо з вами дізнаватись, які страви представлені, які народи тут присутні, тож не перемикайтесь. Другий етносейшн «Смажений баранчик» цього року набув статусу міжнародного. До нас приїхали кулінари із різних країн світу. Фестиваль по приготуванню страв з баранини. Тобто Закарпаття може бути популярним в різних аспектах, з різних боків. Якщо лумшори – це чани, якщо іза – це лозоплетіння, чого не може бути, Лазищина славитися бараниною. Фестиваль дав можливість усім охочим скуштувати справжнього гуцульського барана, приготованого за різними рецептами. Адже тут кухарі-професіонали та аматори представляють турецьку, румунську та карпатську кухні. Ми сьогодні хочемо представити азербайджанську кухню і азербайджанську культуру, азербайджанські звичаї та традиції. Сьогодні ми готуємо люля-кебаб і азербайджанський плов-гора. В цьому році ми також готували плов і... Сказав нам Ігор, що всі були в захваті. Справжні карпатські кухарі також презентували традиційні гуцульські страви. Так, ми готуємо 4 страви. Одну ми готуємо чисто сугубо гуцульську нашу страву, то є бараняча юшка. Друга страва, ми подивилися, порадилися, демляма називається. Ми варимо наш бограч, а це ми зробили, запікаємо окорочка задні зі спеціями. Гарно в салі обмотано і пропікаємо на вогнищі. Гуляш по-вівчарськи, по-полонинській вівчарський гуляш. Як готуємо. Готується це на жиру баранічому, після того там цибулька і морква, потім масло додаємо і потім вже складаємо ребра і м'якоть саму. Основним інгредієнтом кожної із представлених страв є баранина. І Едуард Зелінський дає пояснення, чому обирають м'ясо саме цієї тварини. З полонинів зійшли вівці, а барани не мають спокою. Значить, туди гуцули рішаються збувати їх і пускають всіх на ніж. Етносейшн фестиваль «Смажений баранчик» прийшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Імені Василя Васильовича привітати вас сьогодні з цим прекрасним святом. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів. Ну, а тим газдам, які кулінарам, які сьогодні готують для вас, можете підходити до них, пригощатися, ну і гарно відпочити, повеселитися. На фестивалі гості не лише куштували смачні страви, але й дізнавались більше про традиції різних народів. Незважаючи на дощ, час проводили весело. Люди повинні відпочивати. Повинні відпочивати, спілкуватися, сходитися разом і трошки послухати музики, щоб було більше де прийти нашим молодим людям, молодим хлопцям, дівчатам. І, звісно, старші люди теж хочуть відпочити, покуштувати, попробувати. Я дуже багато років хотів скуштувати справжню закарпатську кухню. І ось нарешті я приїхав на цей фестиваль. І мені дуже сподобалося, як тут люди готують. Усі дуже вкусні страви, усі дуже вкусні. У нас в Закарпатті дуже гарно, дуже вміють готувати. Організатори кажуть, вдячні всім, хто допомагав влаштувати фестиваль. Фестиваль би був неможливий, якщо б не сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Наступного року фестиваль обіцяють провести так само, адже такі заходи знайомлять з культурою та гастрономічними традиціями Гуцульщини. А ці традиції варті того, аби їх знати та зберігати, переконані і місцеві, і туристи. Дехто його вже назвав каменем любові, а хтось – каменем бажання. Якщо доторкнутися до нього та загадати бажання, воно неодмінно здійсниться, кажуть люди. Якщо це зроблять молодята, то їхнє кохання стане ще сильнішим. Тепер цей камінь в Ужгороді у місцевому радці. Його відкриття приурочили до святкування міста. А першими, хто його торкнувся, стали новоспечені молодята. Завтра здоров'я молодих. Ви розумієте, що просити можна не у камня, а у Господа Бога. Камінь тільки – це предмет, прикасаясь к которому ви просите о чому-то. Георгій, не стесняйся! Після відкриття подружжя загадує бажання та приймає вітання. Щось дуже добре загадує. Багато бажань! Я зараз під рукою тримаю частинку той землі святої. Та від усієї душі бажаю
для вашої пари молодої, дітей та дружної рідні, здоров'я та років біблейських, а ще міцної вам сім'ї, як цей ось камінь галілейський. Гірко! Камінь любові привезли із Кани Галілейської. Саме там Ісус Христос благословив першу подружню пару на щастя. Ідея створити такий в Україні з'явилася в Алекса Штрая 15 років тому. Каже, перший поставили в його рідному місті Одесі. Щоб всі, хто не має змоги відвідати Ізраїль, хоч так змогли доторкнутися до святої землі. І я вибрав саме світле, саме красиве, саме життєрадісне місце, тому що в Ізраїлі багато святих місць, але більшість з них трагічні. Тому Кана Галілейська – це місце, де произошло чудо. Первая христианская свадьба, превращение воды в вино. И именно с этого места камень символизирует собой крепость семьи, любовь, дружбу и надежду на светлое будущее, которое нам очень необходимо в Украине. Відтепер цей пам'ятник – ще одна причина, чому варто відвідати Ужгород. Ще одна локація для того, щоб прийти, подивитися і дотронутися до цього каменю, щоб залучити більше туристів, тому що більше 20 місцях вже подібні камені встановлені. Після урочистостей кожен із присутніх мав можливість теж доторкнутися до каменю любові, загадати бажання та отримати невеличку частинку святої землі в подарунок. Реєстрацію на участь у срібному мольберті продовжено по 26 вересня включно. На прохання багатьох студентів, які із різних причин не встигли подати заявки на участь у відкритому студентському конкурсі із живопису «Срібний мольберт», що пройде із 9 по 14 жовтня в Ужгороді, організатори ухвалили рішення про продовження терміну реєстрації до завтра. До оргкомітету конкурсу надійшло близько 300 заявок, і студенти продовжують надсилати листи. Уже зараз на одне місце претендують 6 учасників. У той же час звучать прохання продовжити термін реєстрації, оскільки через початок навчального року не всі студенти встигли сформувати пакети документів, необхідних для реєстрації, або ж доповнити всім необхідним надіслані заявки. Тож, обдаровані юнаки і дівчата, які бажають проявити себе і отримати шанс на підтримку потужних арт-менеджерів, галеристів, арт-резиденції та іменитих художників, ще можуть надсилати заявки та портфоліо робіт чи доповнювати подані заявки необхідними документами до завтра включно. Із шахів, футболу, гірьового спорту та сімейні старти. В Ужгороді відбулася 15-та обласна спартакіада освітян. Учасники приїхали на спортивний турнір із усієї області, а приурочили змагання до Дня вчителя. На що розраховують учасники та як готувалися, розкажуть мої колеги наостанок. Майже 700 учасників працівників освіти з'їхалися до Ужгорода на щорічну обласну спартакіаду. Вона вже стала традиційною, адже проводиться напередодні професійного свята Дня вчителя. Всі працівники дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних закладів мають можливість сьогодні взяти участь у обраному виді спорту. Незважаючи на те, що розуміємо, що трішки погода нас не буде радувати, але сонечко нам не заважає, буде трішечки дощити. Але дивлячись на ентузіазм наших спортсменів, пройдуть ці змагання скоординовано. Уже майже 10 років на такі змагання приїздить команда з Міжгірщини. І активні не тільки на обласних змаганнях, а й районних. Тому можуть похвалитися здобутками. Завжди ми входимо, Міжгірський район завжди входить у десятку кращих, а декілька років тому назад були другі район. А ось сім'я учасників міжгірської команди. Разом виступатимуть на сімейному старті, а батько ще додатково представлятиме свою команду в гирьовому спорті. Мама зізнається, що підготуватися не було коли, але зі спортом дружить з дитинства. Розраховують потрапити до першої десятки. Я займаю кожен рік призове місце з гирьового спорту. Кожен рік. Друге, третє, інколи перше буває. У сімейному виді спорту ми не брали участі ще. Я взагалі з дитинства люблю спорт. Не дуже часто тренувалися, тому що я працюю в школі з дітьми, група продовженого дня, тому в нас так, я до вечора в школі, зранку до вечора, і не дуже було часу.
Учасник з Ужгородщини, вчитель географії та фізкультури. Розповідає, що на уроки школярі приходять охоче, вже мають і успіхи. Для цього всіляко їх заохочує, адже нація повинна бути здоровою. Сам вчитель сьогодні представляє легку атлетику, чим займався з школи. І головне тут справитися із переживаннями. Завжди важко, як кажуть, настроїтися людині і перебороти цей страх перед стартом. Стараюся думати лише про старт, не думати ні про що інше, відключати себе, десь відійти від сторонки, щоб не зосереджуватися на чомусь іншому. За успіхи учасники отримають традиційні спортивні нагороди – кубки, медалі, грамоти. Саме нагородження відбудеться за декілька днів, 28 вересня. Випуск головних новин «Закарпаття» добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра у програмі «Час» розкажемо про таке. Акція «Без авто» – день на двоколісному транспорті. Обіцяного 3 роки чекають гори-дороги Рахівщині. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!